29-річний житель Чернівців налагодив злочинну схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. Місцевий мешканець вирішив підзаробити грошенят, допомагаючи чоловікам призовного віку незаконно перетнути державний кордон України. Він діяв не сам. Зараз триває слідство для встановлення усіх причетних осіб до цієї схеми. Клієнтів підприємливий буковинець підшукував через телеграм-канали. Він пропонував свою підтримку чоловікам, які під час воєнного стану бажали уникнути мобілізації. Тариф на порятунок становив 5-6 тисяч доларів США з особи. Організатора схеми та двох ухилянтів правоохоронці затримали на польовій дорозі в селі Тарашани Чернівецького району під час розрахунку за так звані міграційні послуги. Як з'ясувалось, за 12 тисяч доларів чоловік мав доправити ухилянтів до Румунії поза пунктами пропуску. За понад 9 тисяч євро двоє жителів Чернівецького та Дністровського районів організували для трьох громадян України, яким заборонено виїзд з території держави, так званий піший тур поза пунктами пропуску до мальовничої Молдови. Усіх організаторів бізнесу на незаконній міграції чоловіків за кордон затримано. Зловмисникам оголошено підозру.